всім, друзі! Зараз на цьому відео я хочу з вами розглянути стильні та універсальні сумки від бренду George. Такі сумки добре підійдуть на пляж або для заняття спортом. Ззаду є сіточка, яка допомагає одягу та взуттю дихати. Сумка фіксується за допомогою затягування. Також їх можна носити як в руці, так і на плечі. Ремінці регулюються за допомогою ліпучок. Такі стильні та модні сумки ви можете придбати в нашому інтернет-магазині Elma.ua. Для того, щоб ви не помилилися з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, приємних покупок у нашому магазині. До зустрічі!